Контрольована та більш-менш стабільна. Так окреслив ситуацію в енергетичній сфері краю очільник Закарпаття обленерго на брифінгу. Проте зима та погодні умови вносять свої корективи. Крім того, ворогу на руку дефіцит та проблеми з електрикою. На даний момент дефіцит потужності у державі є відчутний, і тому стабілізаційні відключення застосовуються у всіх регіонах. Якщо взяти останні 2-3 доби, стан трошки покращився. На сьогодні планується ще вивод, вивод на потужність ще одного блока. До кожного регіону доведені ліміти. За останні кілька днів ці показники для Закарпаття збільшені. Наразі це 296 мегаватт, при потребі для краю 450. Говорили і про наболіле – графіки відключень. Адже краянам досі не зрозумілий механізм їх формування. Розроблені по чергам на певну потужність. Вечором диспетчера НЕК «Укренерго» доводять до кожної області, враховуючи стан генерації, ремонтні схеми по всій Україні, доводять до кожної області, до кожного регіону певну величину. Під це з 22-ї до часу ночі розробляються графіки, які вивішуються в нас на сайті. В разі, якщо нема якихось втручань у мережу, нема аварійних відключень у системоутворюючій мережі, ці графіки максимально ми стараємося дотримуватися. При коригуванні лімітів у реальному часі протягом півгодини графіки оновлюють. Щодо ситуації, що одні вулиці чи навіть населені пункти без світла тривалий час, іншим і не виключають, теж пояснюють в обленерго. Більше того, люди порівнюють ситуацію з іншими містами та регіонами не на користь Закарпаття. Тому графіки складаються кожною компанією на доведені ліміти. Я зараз не буду говорити про дисципліну виконання тих графіків. Ми стараємося дотримуватися доведеного ліміта. Є такі в нас споживачі, які не задіяні в графіках. Є. Це правда. Вони зв'язані по різним напрямкам. Перше – це критична інфраструктура для самозбереження системи. Є так звані графіки автоматичного частотного розвантаження, АЧР. Система повинна прийняти рішення за 0,1 секунду для відключення. Тарифи на електроенергію поки піднімати не будуть, запевнив Олександр Білак. Також відповідь щодо продажу електрики за кордон, що масово мусолять у соцмережах краяни, то експорту електроенергії в Україні наразі немає, каже очільник обленерго. Енергетична система України, вона є єдиний організм, щоб це було доступно. При пошкодженні мереж в любій частині України воно відчувається по всій території. Не можна так, що там була війна, у нас нічого нема, значить у нас все має бути, а там добре. От беремо організм людини. Якщо ви пошкодили руку, болить все. Єдиний організм енергетичної системи, він повинен балансуватися в реальному часі. Складів з електроенергією нема. Якщо пошкодилася генерація, є дефіцит. Якщо пошкодилися мережі, які транспортують НЕК «Укренерго» від генерації до розподільчої мережі, до ОЕСРів, це теж є проблема по пропуску потужності. Підняли і питання бізнесу. Із топ-60 великих підприємств 40% мають альтернативні джерела. А от малі і середні суб'єкти господарювання потерпають від відключень. Індивідуальний підхід можливий. Варто звернутися із заявою у Закарпатську ОВА. Це їх прерогатива. Варто додати, чат-бот, яким так активно користуються і закарпатці, це приватна ініціатива, і обленерго не має до цього ніякого відношення. Відповідно, за поширену там інформацію теж.